Шановний Андрій Володимирович, шановні колеги народні депутати, сьогодні потрібно не підвищувати податки, а сьогодні потрібно створити такі умови, щоб інвестор прийшов в країну. Для цього потрібно зробити податкові стимули, для цього потрібно зменшити податкове навантаження на промисловість, залучити в країну інвестиції, залучити нові виробництва, створити робочі місця, насправді перейти до індустріальної інноваційної моделі економіки. Фракція Радикальної партії пропонує конкретні законодавчі ініціативи, через які це зробити. Це пакет законодавчий про індустріальні парки, який дозволить створити в Україні конкурентні умови, щоб ми вигравали боротьбу за нові заводи у Туреччини, у Польщі, у Словаччини, у інших країн. Це розстрочка імпортного ПДВ на виробниче обладнання на 3 роки, на все виробниче обладнання в країні. Це законопроект 6514. Це законопроект про державні закупівлі за формулою «Купуй українське, плати українцям» 7206, який завтра буде розглядатись на комітеті, щоб ті, хто використовують українську сировину, працю, енергію, зарплату, вигравали на тендерах, а не імпортна продукція. Це модель безкоштовного підключення до мереж 6671 законопроект, стратегічно важливий. Зняття бар'єрів на вхід в українську економіку. Це є життєво важливо для нашої промисловості. Нарешті аграрно-сировинний збір, 3% податки на експорт зерна, на експорт кукурудзи, необробленої сировини, щоб 7 мільярдів гривень додатково отримав бюджет і спрямувати ці кошти на дотації тим, хто тримає корів. Тому через зменшення податків, через податкові стимули, через привабливі умови і гарантії для інвесторів ми залучимо в країну нові інвестиції, виробництва і будемо жити за рахунок податків, а не за рахунок подачок і кредитів Міжнародного валютного фонду. Такою є пропозиція Радикальної партії, пропонуємо її підтримати в пакеті бюджетного законодавства.